У Ковелі затримали чоловіка, який погрожував працівникам ТЦК і самим правоохоронцям, до того ж чинив опір. Це сталося 5 серпня. Про це інформують місцеві телеграм-канали. У Волинському ТЦК даний інцидент прокоментували так. Біля Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виник інцидент, у якому невідома особа агресивно спілкувалась з військовослужбовцями РТЦК та СП, провокуючи та погрожуючи фізичною розправою. Громадянами, що стояли в черзі до РТЦК, на місце було викликано ВОНС міста Ковель, яка оперативно відреагувала та затримала порушників. Завдяки злагодженим діям правоохоронців порушника було затримано та складено протокол за статтею 173. Йдеться у повідомленні.